Прекрасного доброго вечора всім підписчикам, гостям мого каналу. Вечором вийшла в сад. Погуляємо трошки з вами по розах, які ще тільки цвітуть. От цвіте ще Артур Белл. Вон ця гарна, незнайома троянда, мабуть ж таки. Ну, не знаю яка. Не буду говорити, бо не знаю. От. Восточний експрес. Це тільки він своє цвітіння чуть показав. А то за всім. От як гарно. Красива квітка. Ще ароматна. Ось тільки розпуск її. Це вже квітки. Вже скоро буде. Жарко знову стало. Аскот квітує. Ще висота десь 1.40 м. Які грони квітів красивих. Це процвіте, я обріжу. А ось закриватися стала айсфаю. От знову розквітла. Вже базальники по метру, мабуть. А ось красота, цвіте фальстаф. Ароматна-ароматна квітка така, красива, остінка така, красива, висоту в цьому році вона гарну набрала, теж десь 1.40 м, 1.30 м така, ось бутончик ще, а вон. Це останній, що цвіте в першому цвітінні. Вже що доцвітає, що. Ну, а ця ось троянда бероліна ця. Притом вона нічим не підкармлювалася тут. Вона саме крайня. Їй все й не хватало. То забуду за неї, то вона так і сидить без добрива. Ну, по листу, звісно, я кормлю. Ось, красиве зрелище вам покажу. Ну, дійсно красива ромашка. Прямо облако біле. От одна і вон друга. Вон. Почвопокровниками там. А ось квіточка ще квітує тієї рози нашої красивої. І вон буде ще на макушках вона цвісти. А ось вона як квітне. Ось вона, дивіться. Крокус Роуз. Ну, це второгодка, так що з неї ще
квіток дуже і не спрашувати, їх багато, але вони не ось кість квітів яких гарних, прямо величаві такі. Такі вони ніжні. Хоч вони і швидко цвітають, як троянда ця, але зато їх багато. І вони, вона не ждала второе там цвітіння, третє, в неї буде воно, і буде, і буде, і буде. От, все время в неї воно буде. От. А ну ось іще. Покажу ось ось. Ну от, от. Яка кість. І он теж бутон, на бутонах. Вона ж уся, вона не буде прекращати цвісти. Вона все буде, і буде, і буде цвісти. Он. Он яка квітка. Пелісточками гайдає. Як гарно в саду. Аромат у неї теж. Теж. Дивіться, яка вона. Гарна квіточка. Вона в першому цвітінні рясна дуже цвіла. І зараз ось іще покажу вам красоту. Ось все ще цвіте Леонардо да Вінчі. Ну він он на бутонах увесь, він скоро зацвіте знову. Так що дуже він скоро і зацвіте, і будемо знову дивитися його цвітіння. А ось вона. А ну як його стати, щоб вам зняти красиво. А ось. Наваліс який. А аромат. Це вже цвітає він. Він швидко, жарко дуже стало. То бетон не дало розпускати дожді, йшли дві неділі. Закуклилися ж бутонів много. А тепер сонце вжарило сразу ж. Ну зато яка вона красива і велична. Теж десь 1.30 м висота. Всі троянди в мене в цьому році. Двохрічки, трьохрічки, всі високі. Ось, ось. Ліандр. Ось яка. Ой, яка. Гарнюсінька. Вже теж закриває на ніч оченята свої. Лілія. Все ще цвіте. Абрахам Дербі. Це базальники зацвіли в неї. Ще второго цвітіння на ній, ще вон тільки викидала вона. Це цвіте на базальниках, які виросли з весни. Вон куст розрісся, такий широкий вже дуже. Гарний кущ. А ось лілія яка. Гарна. Ось ігуана розкрила вже свою квітку. Вона довго-довго розкривається. Така довга квітка, довгоіграюща прям. Ну це ще все цвіте, не зрізала ж так. Жалко ж зрізати такі. Кісті ще хай поцвітуть трошки. Он. Череблюсу. П'яно почти зрізала я, а цю оставила. Чим не краса така. І це виблискуєш листочки. Вон. Вони всередині темніші, а вон края світліші. Це ось
П'єр маленький. А ось цей прошлогодній П'єрушка. Ну, ще стоїть, постоїть ще. Ще він і не порозкривав. Та дожді ж його дуже. Той успів до дождів розкритися. А цей не успів. А ось вона. Ота, он. Ота новенька, що я називала її. Буде теж кістями, сказав той. У кого я брала цю троянду таку, що він мені подарував. Що вона буде дуже велика і буде рости кістями. Такими, мабуть, як ото та троянда. Зараз піду тут покажусь. Ось піано, що осталося вже. Типу обрізала я, ось ще. Ну, верхушка ще тільки почала зацвітати, то вона ще буде поцвіти вона. Ну, а це ж ось, як оцю красоту вам не показати, мої любі друзі. Ну, дивіться, вон які гарні усінькі квіточки. Ось, люксор, це троянда. Ось які, яка квітка, божественна. Вон. Сама бархат такий, червоний бархат. Вон ще ціла буде, ось скільки їх вон накидала, буде розквітати. Ну, а цю ж обрізала сонечко. Ну, ось же ж вона та, що оставила, ну гарне, воно дуже гарне. Ну, дійсно, як сонце. Прямо. Ну, це графиня. Ну, держи 3 дні цвіток фон Хандерберг. Ось, яка. Квітка росою, вон яка красива, така по краям темно-темна, бурякова, а серединочка трошки світліша. Ось з цієї сторони люксор, ось який вид має, розкішний. Це все, оце рози, все второгодки, це в тому році. Посадка була. Осіння то посадка була. Не цього року, а того року. Осіння посадка. Оце все рози. Ось фарах теж. Висота взяла вище мене зростом. Ну, красива вона. Красива. Багато набросала собі. Ще буде цвісти до самої зими. Вон квітка яка. Дуже красива. Велична така. Імператриця. Тут ще жовта троянда. Кронос. Троянда. А ось квітка яка. Ну гарна, така ж уже гарна. А велика яка вона. Дивіться, ну. Ну ладонь скільки у мене. Ну сантиметрів 12, мабуть, ця квітка. А ось розцвіла. Ось, дивіться, яка. Темно-темно. Червона. Дуже красива. Вона теж швидко облітає. Ну, може, того, що ще ж второгодка ще. Ну, вона дуже красива. Вон яка. Вон який. О. Зібрана так красивенько. Вона не густо набита, ну, дуже красива. Вон там уже усе обрізала. О, бачите? Вон все скоро заново почне зацвітати там. Кущі такі гарні вон одростали. Будуть цвісти скоро.
Шарлотта буде зацвітати, ось молоденька весняна посадка. Тоже вон квіточки дала. А це все ж цвіте доктор Масад. Непогана троянда. Держи квітку. І при жарі. У нас зараз жарко. Ось і вона собі. А ось розцвіла. Ось розцвітла Алан Тічма. О, дивіться, яка теж весняна ж посадка. Це ті квіти, що я вже не думала сажати, але посадила. От дуже кущик такий в неї. Ян Глюсідес. Теж непогана квітка. Жорж Данжан. Ось яка. Вон, дивіться, стільки накидало, от нових наросло. І базальний, і такі ось. Стигон. І все з бутонами. Всі будуть цвісти дуже красиво. Ось, First Lady. Теж трошки припеклася, ну, видержує, стоїть. Ось, дивіться, які вони вже вон, на бутонах усі. Це Фредерік Містраль. О, які кущі порозросталися. На друге цвітіння вийдуть. Які широкими будуть. А ось Фредерік розквітає. Вон одна квіточка, дивіться, яка гарнюсінька, яка вона. Ніжна така, невинна. Прямо ніби зійшла з-під кисті художника. А ось які квіти, все цвіте, цвіте, цвіте. Бутонів стільки б вона кидала. Ось майори розквітають. І там вон ті, це тут ще, ну, бур'янів тут немає, те я затравила все. Це буде ще тут ще буде розарій. Ви ж бачите, що тут нічого немає. Я просто, тут корні із вишника ще. От вони заліто перепріють там, перетуй, і осінню перемотоблочимо і засадимо розами. Так що оставайтесь зі мною на моєму каналі. Буде ще більше роз. Ось розквітла та нова квітка френезі. Це флорібунда. Вона взагалі повинна бути. Це Версігні продовжує цвісти. Даже в спеку вона витримується, квітка. А це дві квіточки Олівія Роуз. Вон такі. З підсвіткою всерединці вони. Якого такого вершкового масла топленого. От серйодочки такі вони, красивенькі квіточки. Ну це ж вона теж першорічка
Це зовсім малими саджанці тут були. Тут саджанці не двохрічки були, а однорічки були. А то ще, навірно, й року їм не було. То такі. Гарненькі, ну, хоч по сортам прийшли. Лавілакота. Все ще не обрізаю. Жду, коли ж вона сама почне сипатися. Ну, держи вона крепко цвіток. Ну, вон, дивіться, яка. Красна стала, вже червона, прямо вся така. Ну, красива ж. Все равно. Це ж теж осіння посадка, перша річка. От перший раз цвіте вона. А кнокс все ще теж квітне. От новички, хто на моєму каналі, придивляйтеся до цих троянд. Це троянди витримали все. Дожді, вітри, шквали сильні. Не то, що дожді, а зливи страшенні. І сонце пекуче. І вони стоять, і стоять, і стоять. І при тому вони не хворіють, ці троянди. Шакиборг. От вона теж весняна посадочка. А ось уже червоні ці. Це букаву. Букаву буде тут. Ось утопія все ще. І ось привела вас до цієї дуже красивої троянди, пахучої такої. Ой, аромат такий тут зараз, от вони. Дивіться, які тут квіти, ну, це просто волшебство якесь. Я ніколи не думала, що вона в мене може стати такою трояндою. Я її взагалі хотіла викинути із саду повністю. У тому году вона нічого не показала взагалі. Було якийсь десяток квіточок і все. В цьому році вона, значить, закидала повністю квітами, але вона ще тільки розквітає ось то ще. Ну, вон, вже розквітла. Вон розквітає тільки. Ось верхушка ще розквітає тільки. Низ це вже розквіт у ній, да. Низ вон, да. А вон, які вони гарнюнькі ці квіточки, ось. Дивіться, оце такі манюсінькі, вони ж друга-друга, вон, попри той, і стільки багато. Надивляйтеся красоту. Ну, зимою можна передивлятися теж, воно через той знімає, щоб і зимою подивитися. Аспірін все ще цей цвіте тут. А ось вони, браття Грім, тут теж ще цвітуть. Та, ту я обрізала одну, а ця цвіте, бо тут трошки, вон, видала вазальники, які. 1.40 метра, навірно. Ось жовта троянда теж розцвіла. А, назва цій троянді, так хотіла швидко сказати, вспомнила була її назву я. Сан-Сіті, во! Сан-Сіті, оце троянда. Оце спрейка оця жовта. Теж хотіла викинути із саду, в тому році вона нічого не показала нормального. Вон, дивіться, які. Ну що ж, любі друзі, хто був зі мною, спасибі вам всім. Хай вечір буде добрим, ніч спокійною. А серця ваші завжди наповнені любов'ю. Спасибі вам всім. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!